я сьогодні маю честь представляти, очолювати фракцію «Батьківщина». Хочу звернутися до всіх наших колег і сказати, що в такі тяжкі часи, які переживає сьогодні наша країна, нам нема чого посади ділити, нам треба об'єднуватися і працювати на благо людей. Чому ми будемо боротися, і я буду просити саме вашої підтримки для обрання мене на посаду голови обласної ради? Знаєте, як би не було, але, на жаль, нічого не вчить владу те, що відбувається в країні. Мені здається, що саме баланс влади, коли він є, він доробить добро для людей, він робить добро для депутатів. Ми всі зможемо з вами бути не просто кнопкодавами, ми зможемо з вами вирішувати питання. Якщо я буду обрана головою обласної ради, я можу запевнити кожного з вас, представників сьогодні влади, голову обласної державної адміністрації, що в моїй особі ви завжди знайдете конструктивну співпрацю і ніякі політичні питання не завадить нам разом працювати. Мені здається, що коли голову обласної адміністрації очолює одна політична сила, це «Блок Петра Порошенка», мені здається, саме для балансу влади потрібно головою обласної ради обрати представника іншої політичної сили. Тоді я впевнена в тому, що кожного з нас тоді будуть чути. Якщо депутати обласної ради, на мій погляд, оберуть головою обласної ради депутата однієї політичної сили, знаєте, узурпація влади ще на одну країну ні до чого гарного не приводила. Тому, я не знаю, думаю, що ви знаєте мою біографію. Я народний депутат трьох скликань, 5-го, 6-го, 7-го. Я була секретарем комітету з питань правосуддя. Я знаю, як працювати, я вмію працювати, я буду працювати. Я на Житомирщині працюю офіційно з 2006 року. Хоча, на жаль, інколи там з'явилися публікації «Хтось парашутісти», мені дуже соромно за людей, які всіх українців ділять на парашутистів чи ні. Ми всі українці, ми всі громадяни однієї країни, хватить країну розколювати. Я хочу сказати, що мій батько народився в селі Високому Брусилівського району, родина мого чоловіка взагалі з народичів, тому на Житомирщині це моє коріння, це моя рідна земля, і тому я вас дуже прошу журналістів, всіх інших, хто там блоги пише, такі образливі вислови не писати. І як депутат Верховної Ради, я на Житомирщині працюю з 2006 року. Можу вас запевнити, що проблеми Житомирщини я знаю, може, набагато більше, ніж депутати обласної ради попередніх скликань. Ми багато працювали, я була мажоритарним депутатом, і думаю, що в кожному селі мене бачили, зі мною знайомі. Тому прошу вашої підтримки. Я думаю, що всі разом ми багато зможемо зробити. Я хочу, щоб саме фракція «Батьківщина» стала об'єднуючою силою, і щоб ми не ділили посади, бо люди вже втомилися від наших обіцянок політиків, що нам треба щось зробити для того, щоб бачити, що в країні відбувається, що країна на грані третього Майдану. Тому саме наша праця, саме наша співпраця разом з вами дасть можливість не допустити тих речей, які можуть стати незворотніми для країни. Я дякую всім, хто підтримує, хто не підтримує, ми будемо разом працювати.